Голосу Русину Подкарпаття. Василь Чепак є один з многих мукачівських фатьовів, котрий урос у Вариші, де, дякуючи прийшлякам совєтським освободителям, десятиріччя говорили по-російськи многі. А й бо всій ситуації не було єднобокості. Дома, в русинських родинах, бесідувалося по-русинських, так і на вулиці се казкувало у многих трафунках. Василь з маленького чув дома нашу бесіду, слухав бабчину співанки. Так його бабка не раз співала пленикача по тесині під облачком. Послідня лемковська співанка, котра є свідченням того, що творіння Семена Мадзеляна, заставленої русинам, не сперлося на Лемковині, а у совєтські часи було знано і на Подкарпаттю. Музику до слов скомпонував Ярослав Трухановський. У кінці 90-х років ХХ століття Василь прикапчався до русинського двигання і став учасником у його акціях, а вже на початку 21 віка у многих етнофестивалях. У 2019 році Василь Чепак, делегат 15-го світового конгресу русину в Старій Любовні, 2021-му 16-го в Криниці Здоров'я, 2023-му 17-го в Новій Саді. Коли у 2022 році почалася війна, Василь Чепак у перші дні пішов добровольцем на фронт, служив у 128-й бригаді, був тяжко поранений. Війна лишила у серці Василя глибоку сліду і 3 обломки, котрі мусить носитися із русин до кінця свого земного пути. Слухайте голосу Русину Подкарпаття. Василю, Христос Воскрес. Воістину воскрес. Василю, де ви ся родили? Родився я сам у Мукачеві, у Мукачівському роддомі, як кажуть у нас. Коріння маю мало широко, як бо Іршавський район, тепер теж Мукачівський. Нянько прощений, дідо, прадідо слідкували прапрадідам заставіші, вмер 106 років. Вони всі із Негрєва, бабка прощена із Доробратова. Так замішано. І прабаба по маминій лінії теж була із Негрєва. Можу повісти так, що десь на 75% негрійський, Доробратівський. А дідико прощений по маминій лінії. Його мама, тобто прабабка моя, родилися у Братиславі. Тобто маю і словацьке коріння. Вони маю на увазі були, у Словаках теж були русини. Ай-яй-яй. Дідико тут построїв хижу у 40-х роках. То ще маю на увазі, що було іще до совєтської влади. А де теж перебиралися папіри якісь, щось треба було, то й знайшов їм закладну із Братиславського банка. Ага, брав кредит. А в якому районі Мукачева построївся? Тепер тут район це називають інтурист, поза того, що там гостиниця велика, умурована, та приїжджали туди все інтуристи, туристи. Та і так і район це кличе. То між центром і Подгоряном. Як сте говорили вдома, Василю? Дома це все говорило по-русинськи, в школі це говорило фактично по-русинськи, лише предмети, то, понятно, що українською. Школа в нас, в принципі, дуже стара, то 12-та школа, поверх 120 років має наш корпус, то було підучилище перше. В Мукачеві, то було на вулиці Духновича, тепер там воєнний ліцей. Дома сте говорили по-русинськи, а на вулиці, може, знаємо, що Мукачево, так як і Ужгород, говорили по-руськи. То була така баламута, що Кітіс говорив по-нашому, та то селюк. То точно так, як москалі і до українців, що українці то селюки, хуторяни, як вони тепер знають казати. І було, престижно було говорити по-руськи, кого знав говорити, кого нормально, бо кого не знав, сам знаєш, які акценти, то смішно, і таких людей нараз палили, як се каже. Були в мене і руськоговорящі компанії, в мене много цимбуровів, що по-руськи говорили вдома. Так, то й много воєнних було, много приїжджих. Много позавозили сюди, піднімати культуру. Так і повзрати по районам. Перший досить, дома офіцерського складу, там то цілий район фактично по-руськи говорив.
у Росигово дуже много завезли, і теж, ну, типу, такі райони десь строїли, щоб, ну, місто було, бо в Росигові, як ідеш, коли із домів до нас їдеш, то там поля були, там не було все, типу, тепер настроїли, типу, і Вавилони, і етажки, і то швидко. І там теж дуже много позаїжджало руськоязичного. Або старі школи в Росигові, типу, вони були україномовні, типу, що п'ята, у 11 тим людям видав, аж був один руський клас. У 10-й школі знаю, то в Черемушках, типу, теж такий район, що великий, ну, один із найбільших районів у Вариші. Ну, там много, там в основному, типу, хрущовки наклали. Типу, Росигово пізніше почало так масштабно. Там вже панельні дома Там пішли. вже панельні, да, типу, 9-етажки, у Черемушках 2 9-етажки чи 3. А Росигово там в основному вже по 9-етажки робили. Ну, а були райони, які говорили по-русинськи, де молодеж говорила по-русинськи? От у нас у районі, у сільхозі, у Подгоріні, там дуже много, там і много, ну, приватного, частного сектора, типу, і де жили. Були наші люди вже з покоління в і покоління. дотепер там живуть, я знав, ну, знав так зайти, типу, мав там цимбуровів, под Сорочу Горову, там, ну, то, що кажу так, що частний сектор, то там є такі, що от діда-прадіда там живуть. Говорять по-русинськи. Ну, бо чому тямлю 90-ті роки мукачівські бандити говорили по-русинськи, ужгородські по-руськи. Я якраз за той звідав, уткися взяло, що якраз престижно було. Бо навіть ужгородські старалися, мукачівські сильніші були, ужгородські старалися переходити на русинську бесіду. Я знав, що много моїх цимбуровів, які такі були у тих групіровках, звідали, як все слово, як по-нашому, і пробували коло мене тако, як тренуватися по-русинськи. Чому це пішло? Почалося обертати коріння, то фактично поза розпаду Союзу вже мало попустили, бо при москалях було мало тяже. Не можу повісти, що тепер докус лег, але просто тепер мало найбільше демократії, говорить як хочеш. Типа, вже коли йдеш кудись на телевізор, я тим люди, допустимо, які говоримо вже не про бандитів, а про урядовців. Та Віктор Іванович наш, коли став мером спочатку, а потім губернатором, ну, та слухати його перві виступи по телевізору, то було страшно. Ну, це ясно, Я маю на увазі, що тренований. коли чоловік пробує перейти з російської на українську, а не думати українською, типу, і подбора слов. Я все життя говорив по-русинськи, думав про русинський. Типу, мало тяже. Я повім, що мені для роботи теж треба було українську мову і свальби. Ну, робити та якісь там офіційні типу, моменти, частини. То теж я маю такого цимбура, він наш мукачівський, або говорить або українською, або англійською. По-нашому розуміє, ну, менше говорить по-нашому, а так, ну, учитель англійської мови. Та й він дуже парадно. Я з ним шліфував українську бесіду, або нормально звучати, ну, мені... Що в армії, що ніхто не вірував, що я із Закарпаття. Каже, коли по москальськи ми говорили, то всі думали, що я із Одесу. Коли українською, то теж та як, ну, доста... От шліфовано було. Бо мало є. Василю, а у якому році ти прийшов у русинство і як то було? Чому? Точно рік я не повім, 98-й чи 9-й, ну, в кінці 90-х. Я ся ближче цимбурував із Миколом Бобінцем. Він ще туди не був у світовій раді, він ще лише був співголова. Ну, ще й голову, по-моєму, не був всього краєвого общества, там Лицович був. Туди ще був Лицович. Я туди фактично попав, можу повісти так, случайно, бо треба було технічну допомогу в озвучці, ну, проведення. І вже проводилися якісь, да. Так, проводилися концерти, фестивалі, і треба було мало помочі. Ну, та, я мав з тим роботу постійно, свальби, одно друге. Ти тому розумів, і ти їм предложив свою допомогу. Ми цимбурували з Миколом ще до того, а потім вже коли, ну, попались ми навіть були раз на свадьбу єдно. І поза того він видів, що я до того маю, ну, розумілося крихту, і попросив мене допомогти. Та й так, поза того, я з ним насчет цього дуже багато різних таких проводив варіантів, бо вже коли вже, ну, зараз я ся мало того, кажу, сторони, бо дуже сважалися люди. І то було маленько. Чуєш, мені інтересно, якраз тот конець 90-х років, чим займалося от Мукачівське общество русинське? Ну, людей було много. Я чув, що тут ходили якраз до Лицовича, в Русинський дом, дуже-дуже много людей. Іменно от, така форма, вона дуже була популярна. А що ще робили? У першу чергу було дуже много допомоги людям малозабезпеченим. То є
допомога приходила і роздавали тим куквату. То 90-ті роки то бідність така страшна, і люди в тому Просто ждали. гіперінфляція, то швидко. І люди, там дуже много людям все помогло, чесно так, руку на серце покласти. Або вже коли мало обросли пір'ям, як се каже, всьому, почалися вже нормально проводити фестивалі. І сюди з'їжджало, ти сам знаєш, кілька. Приходило дуже много. То спочатку наші туди ходили, ті увиділи, що і наші Даша годні, а потім вже нараз почали думати про те, що парувало, бо і той да щось якої зачати. Та і фестивалі у нас усе були такі на хорошому рівні, бо в хороших містах се проводили, і тут у нас у драмтеатрі кілька це проводили. Бо не лише музичні фестивалі. Це фактично для підтримування нашої русинської культури і указування нашим людям, ось як там, бо мені це все дуже любило, як от із Словакії, з Польщі приїжджали діти русинські, які вдома говорять на русинській, або які знають традиції своїх прадіду, що сяк на свадьбі, сяка співанка, сякий танець, що за чим йшло. У них крім якраз етнофестивалю, вони проходять, крім співу, у них ще такі невеличкі драматичні сценки. Постановки, звісно. Постановки. Дуже красно позірує. Тут у нас теж много всього було, бо многі приїжджали якраз і ставили сцени, і були не ось такі ось дрібні, там, що на 5-10 чоловік, а були, Мартін привозив, там було їх, що на сцені нараз по 50 чоловік. По два автобусу. Так. Не, було таке, все добре. І ти допомагав технічно. А коли ти почав начавляти фестивалі з гатаром, сам коли почав з того ходити? Перший раз на фестивалі я був теж 2000-й, видав 2008-2009. Я теж крихту грав на гітарі, співати знав мало. І це, кстати, ще до того, ще в началі 90-х я співав русинські співанки, і у нас у групі я дуже многі родичі. Прабабка Прощена дуже файно співала, і я тямлю все, що плине кача, я одний знаю. Вже на той час. На той час, Айна. Вона дуже співала. Я колись вчу, а от під облачком вона співала. Я колись Це вчу. лемковська співанка бомбезна. Я Бог повів, що вона наша русинська. Так лемки то є русино. Я не думав, що вона лемківська, бо... Там є автор її. То не автор, то народна співанка, це 1,000,000%. Це 1,000,000%. Цій співанці більше 500 років. То хіба не автор, а може якийсь упорядник, що позачищав мелодію. Но я коли вчу її, співала, вона туди була у нас міністром культури Оксана Білозір. І з Менсаундом, то мені це видить, то має така... Вона не була туди ще дуже популярна у музичному середовищі. Або, я ще раз кажу, я її тямлю, коли ще був імдоку з дітлаком. Ти сам її співав, Конечно. І співавець туї, і співавець за гатаром. І за гітаром, співав йому в Одесі на Дерибасівській мав відео. Ішов старший чоловік, підходить, вони мають 100 євро. Я є Словак! Якраз між куплетами. Я є Словак! То я підійшов до вуличних музикантів, кажу, бацимош. Знаєш, як воно є, не дуже люди, котрі грають нормально, не дуже хочуть давати інструмент, бо, во-первых, тут на цілу вулицю там теж з колонками, то чути далеко, а даш чоловікові, а він щось, та ясно, співати не знає. Та який його знає, ненормальний просто розправлений інструмент. А я попросив аж за підоблачку, каже, та я не знаю її грати, каже, каже, та я сам заграю. Та сяк добре. І держав мій мікрофон, він грав, а дівчинка співала. І той позирав помали, а то, літо, спека, та люди по тінькам, то і позирав помали, поприсідали, слухають, бо так, не дуже їх було видко, а так мало дали. А ось я скажу, Словак подійшов, такий теж челядник, уже мало в руках. Я є Словак, це мені дуже подобається. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок примилений,
Слухай, мила, як то пташок співа, że z любови ніч добра не биват. Że z любови ніч добра не биват. Це та любов є от Бога дана. Сила може дяблом подшептана. Хоч би не хотів, то мусиш любити. Хоч би не хотів, прото маш терпіти. Хоч би не хотів, прото маш терпіти. Мила моя, ти покусоєдна. Любив я тя не ріка й не два. Ти ми дала зілляся напити. Не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, ніяк без тя жити. І ворожка давно ворожила. Женя здурить, дівка чорнобрива. Же не буду видіть за ню світа, аж пролинуть мої младі літа. Аж пролинуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє. Слухай, мила, як тот вітер віє. Може, урве його з коріннями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, що то буде з нами? Василю, а на котрих конгресах світових ви були делегатом? Ви все були делегатом, гостем ніколи. Делегатом усе. 19-й рік то було Словакія, Стара Любовня. Ми в 21-й ковідний, щоб на границі ми робили сертифікати, то все було у Польщі, Криниця. Криниця Здоров'я. І у 23-му, вже після поранення, я їздив у Сербію, у Новий Сад, як постійний делегат. Ну і тепер, може, плануєте і на Бухарест, Румунію. Що чекаєте від конгресу? Годним повісти, що саме для нас, для нашого русинства, для подкарпатського русинства, саме важливе, фактично, що домагаються, аби українська влада все-таки визнала нас не субетносом, як тепер говорять, українського народу, а як окремішнім народом. Тим, що ми робимо, проводимо ці етнофестивалі і так далі, ми якраз указуємо, що це все йде для збереження етнічних коріння нашого, традицій, культур, фольклору в першу чергу, бо через фольклор, через казки. Сокочення слова йде. Сокочення слова, казка, співанка – це слово, а коли всокотить слово, значить буде все добре. Не всокотиться слово, пропаде і все. Не пропаде. Він також не пропаде. Ми перетягли москалів
що Ну, а тотально. вони там не було якраз політики забити все повністю вдома. І ми не чувствуємо ту загрузу, яка тепер інтернет яку несе. Діточки маленькі, вони вдома то говорили по-русинськи, а тепер, що вони роблять? Вони сидять в інтернеті і вони беруть дупу з нерусинську бесіду. Є і такі, що беруть і русинську, бо от для того якраз це все швидко і робить. Зачинаємо проект «Русинські казки» в електронному вигляді, бо електронних книг, мов поглядали, не є. Це правда. Доробляється студія, і я думаю, що вже на другий тиждень вже ти зажену у електронному виді послухаєш. Першу казку. Ай. Я маленько вперед пішов якраз, бо я хотів за це звідати, я знав і дуже все обрадував, що ви зробили сте студію і збираєтеся в першому шурі озвучувати наші русинські казки. От іменно казки. Чому? Бо дійсно казка це для дітей, казка це легко сприймати, казку люблять і взрослі. Де правду діти, мною взрослі, хоч вони то не демонструють або люблять казку. Тому ви почали це робити. Кілька казок вже вами озвучено. І ще не одна студія ще не готова, але це буде, кажу, на другий тиждень вже Буде перше. Добре, утки ви взяли казки для того, щоб їх озвучувати. Та мав одного цимбора скинув мені в електронному вигляді, то є- другий цимбор не загнав аж книгу, казки з телевізора. Це Олю Кирилівну і Прокопа. Прощений, бо на Богом спочивати. Я до того веду, що в мене і вдома були книжки. Воно, звісно, все було мало українізовано, бо не було печатної періодики. А до Мацклів, до 44-го року у нас була періодика, і були і казки, і то треба меже От там пройтися є по архівам бібліотеки. подкарпатські народні казки. Це наш архів бібліотеки, який у Міші Капраля є у його якраз тої електронної бібліотеці. Там є 3 частини подкарпатські народні казки. Я вам їх дам. І ви собі можете озвучувати. Ну, там просто різниця в тому, що туди робилося за правилами граматики Гарайдо і та лексика, яка основалася, воно маленько різниця. Все-таки от мало омолодити, і тут і бо тексту не помішало. От якраз давати так, як тепер говорять То люди. йде нормально, то є адаптація. Бесіда, язик то є живоє. Міняється час, міняється язик, міняється бесіда. Ну, Чому? зато Бо нові кажуть. слова заходять, якісь запозичені, іноземного походження, і то все нормально. То є інтеграція, то є добрі. Це у цьому плані от дуже мощний проект, типу, мені це дуже все любило, і знав, що вшитки позирали, і дітваки, і взрослі, наша файта. Ну, при тому, що він робився доку з не нашими дітваками. Ті хлопці, які робили, вони фактично, наскільки я знав, там є між ними не русина, і я знав, що часто це ж суржик був. От, це була не чиста русинська бесіда, але тим не менше, що вже коли там домінувало число слов русинських дуже много, люди то приймали. І людям це любить, я про це говорю. Тепер кілько пообзирати по ютубах, як ти кажеш, що популяризація йде. І на це звертають увагу. Опять-таки Лера Мандзюк. Воно, типу, деколи просто людям смішно, бо вони це не розуміють. А й бо коли люди приїдуть до нас сюди, чи на рекреацію, чи на праздник вина, і я вижу, під якими вони вшитки ходять враженнями і від бесіди, від народу, від гостеприємства, від того вшитку. Це теж є популяризація. А як ти позираєш на ті фестивалі, от, наприклад, фестивалі вина проходять у Мукачеві, вони русинські чи не русинські? Можу повісти, що то досить етнічно, бо наші місцеві винороби, а тут вже помалися, почали підтягувати і Саготара, і фестиваль набрав обертів. Дуже розширилося, що починалося, що було тут у центрі Вариша пару столів, пару бочок вина, як се каже, а тут помали вже потім кругом центра повністю швидко було закладено і місто, і фестиваль вже на 2 дні, на 3, пак на 5. Ми зробили спеціальний городок, як се каже. І там тепер вже є і місто досить, і воно красиво. Воно мало стало позад ковіда, дуже много поміняло. І пак такої позад того почалося широкомасштабне вторгнення, і теж все
мусимо пережити. Тепер позиремо, от Варежське пиво, фестиваль вина. Я кілько був у Мукачу на Святомарію, усе проходив величезний концерт, і я перший раз зачудився, коли сюди трафив, що ведучий говорив по-русинськи, повністю, то і так демонстративно. І фестивалі вина, позираючи, які виступали етнорокаші, які колективи виступали. І по тому, яка тут була атмосфера, вони є русинськими. У крайньому трафунку вони дуже наближені до того, щоб люди чувствували, де вони се знаходять. Що вони знаходяться не у Львові, не у Києві, а вони знаходяться на Подкарпатті, де живуть русино. І це дуже, от власть Мукачівська фактично має велику честь, що вони якраз у цьому, якраз напрямку і держать. Червоне вино, воно все проходило на колядах. І зато був вертеп. Ходили вертепи з усієї області. Люди сюди приїжджали, то фактично фестиваль, не лише, перебачте, фестиваль південця, шукнути погар вина, а іменно, що культурологічний, бо сам розумієш, що в кожному селі по-своєму колядують, ходять, і це приїжджали сюди вказати, що от у нас сяк, а у нас сяк, а у нас сяк. І журі дійсно мало роботу, голову поламати його ж коліпше. Плюс колядували все. Тобто це вже на Варежське пиво, воно восени все проходить, та й туди вже запрошували різні колективи, не лише фольк-колективи, а й якихось естрадні, приїжджали там і Друга ріка, і не будемо. Тим не менше, фактично, то була гармонія, воно все вписувало, все було красно. У будь-якому случаї виступали і наші. Рокаш, Марина і компанія. Вася Полаженець із Робієм Тіводором. Чаламада. Кукуруза, кіндериця, Мілай. Воно фактично гармоніювало так дуже красно. Ну, все Подкарпаття. Люди се не вадять, а вони якраз доповнюють де другу. Не заміняють, не утісняють на друге. І якраз про це і кажу, що коли воно вже пішла така широкомасова реклама, сюди почало намного більше туристів приїжджати, воно з одного боку нам не дуже добрі. І з одного боку, з комерційного боку, дуже поподнімали ціни на швидко. Не лише інфляція, а просто, що от обухапнути, як це кажуть. Це мало... Це, по суті, з'яни якраз цих фестивалів, що часто таке буває, що із-за фестиваля піднімаються ціни, і люди себе чувствують маленько. А ті, що приїжджають люди із грошима, і вони не знають кілько. Допустимо, у нас вчора 100 грам шашлика коштувало 30 рублів, то і почався фестиваль уже 90. Це я так образно кажу. Вася, я знав, що за час якраз цієї війни, яка почалася у 20-му році, ти воював, був ранений. Я знав, що тяжко за таке розказати, але розкажи, бо ти єдиний якраз тих русину, який зробив то для держави, якою жиє, що мав зробити. Бо якраз русини так і роблять, яку державі вони не жили, чисту дії, виконують все, що треба. Розкажи, маленько, коли ти був призваний? Я пішов добровольцем. Ти добровольцем пішов? Так, в самому началі. Він так, 6 числа вже був у Запоріжжі. Це 6 марта, Повім до чести многих, котрі вже з Богом спочивають, дуже много хлопців поприїжджало із Заготара наших, що там жили, вже там хижу умурував, одно друге. Приїхав, бо прийшла біда. І не один, і не двоє. І ще маю повісти, що от якраз туди, коли все почало, кінець февраля, начало марта, дуже много сюди поз'їжджалися людей із різних регіонів України. І теж попривозили сім'ї хлопці, і зо мною, я служив у 128-й, мав честь, дуже много було якраз тих у нас у підрозділах. Привіз сім'ю? Так, і пішов у воєнкомат добровольців. Тобто не ймали нас, не повестки не носили, все так. Була така патріотична ідея, коли мене звідали, коли бесіда заходить, все русинство, кажу, я русин по національності, я русин. Каже, то як? То не українець? Кажу, я є громадянин України з паспортом громадянина України, який захищав незалежність України зброєю в руках. А й покажу, по національності я є русин. Будьте знаним. Ти служив у 128-й. Розкажи маленько, де ви якраз були у 22-му році туди? Я у 22-му і служив, бо в кінці року, 10-го... Ти був ранений? Так. А чекай, де ви були туди? Солідар, то був Солідар. А ми
більшу частину часу, якою я служив, ми були на Запорізькому напрямку з самого початку. Поза того був і Донецький напрямок, тобто Бахмут, в Бахмуті ми були, був Херсонський напрямок. Херсон, або вас тут і на Бахмут основно переверли? Ні, якраз на обоє. Спочатку був Бахмут, то конець августа, начало сентября, були ми якраз туди на Мар'їнку, із Мар'їнки на Бахмут. Поза того ми ізясь переїхали в Запорізький напрямок і вже відтить на Херсон. Поза того ізясь Донецький, то ми якраз базувалися між Бахмутом і Солідаром. Солідар – то Бахмутський район. Ну і вже в Солідарі я фактично закінчив через своє непростое поранення, богонько не всопотив. Я тямлю, бо я тямлю туди якраз, я слідив якраз за тим, що це робило, слава Господу, що ти ужив, все нормально. Ти лежав такою в больниці там, у Запоріжжі, це? Спочатку привезли мене в Краматорськ. Після пункту стабілізації в Райолександрівці мене привезли в Краматорськ. В Краматорську увіділи на рентгені, що щось це світить, та загнали на КТ. І Богу дякувати, що загнали. Казало, що в мене осколок у серцю. А осколок не малий такий, 13,5 на 5,5 мм, тобто на півдруга цента. Розпозирали, що ще 2 маленькі є у самому міокарді. Ну, за протоколом, такі осколки стягуються магнітом. І такі вони почали тягнути той великий, та ті 2 малі подерли, бо ми міокард. Слава Богу, що увиділи. Відтідня із Краматорська повезли у Добропілля, туди на вертольоті приїхав кардіохірург, робив тампонаду серця. Відтідня перевели у Дніпро. З 10-го вечора я вже був у Дніпрі. У Дніпрі я був майже 3 дні. Хотіли скорше, але сніг, Дніпра мене наскорів, мене перевезли вже у Київ, інститут серця до професора Тадурова, на йому богонько дасть здоров'я. І швидким кося приклав до Там тебе оперували? Не оперували, готували до операції. Мене вже після тампонади, після шивання шлуночків серця, мене вже не оперували. Через прильоти, через різні такі обставини, плюс там збився графік повністю, там вже про графік бесіда не йшла, туди почали серйозно Київ кряскати і дронами, вже туди якраз почала дронова війна, по шахеди почали літати, і плюс ракети. Туди удари були і по Дарницькій ТЕС. Світло у інституті серця все було незалежне, а от водопостачання центральне. Не могли, робити мені операцію. Раз перенесли, другий раз, третій раз, і вже увиділи, що помало я се стабілізую, осколки се капсулізували, і вирішили їх поки не внимати. Хіба б щось почалося. І вони тепер в тобі? Так. То 3 осколки? 4, один у узі. Це дійсно страшно. Ну, обіць розумів, що і на війні ми співали, і русинським співав, і дуже се хлопцям любив. Ну, тобто много і наших було, і з Мукачівського, з Міжгірського, з Говорили, це теж, хлопці кажуть, говорять по-нашому. Звісно. Сміхувалися із Мацкаліном, коли почнемо між собою по рації. Ти все не розуміють нічого. Каже, легіонери НАТО. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Ой, маю я косу, ай, бо не кошу. Мурі селом іду, долі селом іду, на плечах і ношу. Бурі селом іду, долі селом іду, на плечах і ношу. Ой, маю я лучку в глибокій долині, зеленая трава, на ній не зогниє. Зеленая трава, на ній не зогниє. Ой, як буду тоту лучку я косити, коми буде обід на лучку носити. Коми буде обід
на лучку носити, принесе ми моя молодая жінка, обмочена прийде, оброшена прийде по самі колінка. Обмочена прийде, оброшена прийде по самі колінка. Молодая жоно, чомся не обуєш, дуже зимна роса, а ти ходиш боса, здоровлічко псуєш. Дуже зимна роса, а ти ходиш боса, здоровлічко псуєш. Ой, якби я милий, обута ходила, тоді би я давно третього любила. Тоді би я давно третього любила. Тоді би я давно третього любила. Добре, Васько, а що плануєте робити якраз у будучному? Я бачу, що те плани є, і якраз такі добрі плани. Ну, першим ділом, кажу, все хочемо записати електронну версію аудіокниги. Казок, гайно. Дали, підказались дуже файну ідею по поводу легенди. Конечно. То теж дуже, то буде то другий етап, а то мені все видно, що то буде паралельно, бо доки, сам знаєш, як воно йде. Не просто взяв книгу та й читаєш. Напрацьовується матеріал. Ти знаєш, кілько садикам, школам упростите роботу, коли учителька взяла на кнопочку, нажала, діти слухають нашу казку. Бо многі так і не навчилися читати по-нашому і не можуть. То життя так жене, і учителька каже, я б прочитала, але я се бою, що я прочитав неправильно. Ну, а ці казки із телевізора та у садиках очереді за ними. Стоїть цілий шор, каже, няню то брав учора, думаю, на вечір, а я беру низько. І це дійсно, вони дуже популярні. Ну, і це зробило перше, найбуде воно має свої хиби, ну, або воно вже є. Ну, і ви, по суті, все зробите, то шапка долу перед вами, хлопці, це зробите великою. Тут увидиш наших брату за таром скорше, навіть як то зроблю я, майже, як будеш на конгресі. Но то ще далеко, що б їм пожадав? Чесно, хочу отак от у душі, бо вони не знали То тої ж. баламути, що маємо ми. Все має, ось якої, що первої на серце. Ну, а русинам, Карпато-русинам, відповідно, Розуму. і буся війна майже кончилася. Так, понятно. Все страшне. Абося не сважали, або більше. Це швидким всяк може поїсти. Нелим русинам і українцям, як нації. Ай, ну, теж мав цю біду. Ну, всі мають. Мені це видить, що не є такого. Не є такого народу, де не Так, спорили. є добрі, є білі, є Просто, шолоякі. ну, кій має бути критика, вона має бути конструктивна. Кій має бути бесіда, теж має бути з честю. Ну, у нас, що я от якраз правило, то Вася Дорогобецький повів, і у нас так вже заводиться честь довкола. Честь довкола. Честь довкола. Це дуже стара. Ай, ну, приказка. Люди колись кланяли, коли йшли геть, як коли зустрічаються, та слава Ісусу Христу, а коли розходили, то честь довкола. Честь довкола. Де йдеш, там довкола тебе має бути честь. Ти маєш бути чесним, мається на увазі не лише чесний поступок, а Ай. честь, чесний, як верхня ступінь чесний. Честі. Добре, я дякую тобі, Василю, за дійсно конструктивну бесіду, бо ти якраз тепер таке зеркало такого порядного русина. Ти пройшов дуже много. Слава Богу, що ти живеш, що дасть Бог, у тебе буде все добре. І вшитко, за що ти себе візьмеш, а берешся ти лем за добре. Вшитко тебе пойде, вшитко буде добре. Дякую, красно. Щось мене вважав, то найтися тричі вверне. Дякую, красно, дякую.
Слухайте голоси русину Подкарпаття. Місяцю королю, посвіти по полю, посвіти по полю, най собі уберу пшеницю з конолю. Най собі уберу пшеницю з конолю. Місяць би посвітив, хмари не пускають, хмари не пускають. Ми бися любили, люди нам не давуть. Ми бися любили, люди нам не давуть. Люди нам не давуть, мамка ніч не каже, мамка ніч не каже. Любімося дуже, атко нам розкаже. Любімося дуже, атко нам розкаже. Голоси русину Подкарпаття.